Відчинені в робоче время, але вони трішки не співпадають з правилами пожежної безпеки, тобто ширина проходу становить 78 см, висота становить 1,93 м. Повинна бути? Потрібно бути 80 см мінімальна, висота повинна була. Інспектори вже вдруге перевіряють приміщення на відповідність правилам пожежної безпеки. У перший раз не вистачило вогнегасників і не було відповідних наклейок плану евакуації. Тож шкільний заклад недоліки усунув. Однак не всі, як з'ясували ДСНСники. Шляхи евакуації не відповідають правилам пожежної безпеки України. Також допущені пороги на шляхах евакуації. Плани евакуації не відповідають також правилам пожежної безпеки, на них не вказані всі знаки, які повинні, де повинні знаходитися вогнегасники. Завідувачка дитсадка бідкається. Заклад збудували більш ніж півсторіччя тому. Конструювали його відповідно до вимог безпек того часу. Тому вузькі проходи та пороги – найбільша проблема. На сьогоднішній день сесія міської ради затвердила те, що в нашому закладі банком реконструкції розвитку буде проводитись роботи, в тому числі і по розширенню дверей і доведення порогів до тої висоти, яка необхідна для усунення цього заходу. До кінця цього року рятувальники планують перевірити всі садочки, школи та торгівельні центри Дніпра. Яна Степаненко, Юрій Краснощок, Open News, телеканал «Відкритий».